Так, пан Тарас питає, може примітивне питання, але чому скоби, якими кріплять крокви і інші елементи даху, не фарбують? Чи це просто недоцільно робити? Як правило, вони всі не оброблені з тих, що бачив. Дякую. Дякую за запитання, пан Тарас. Ну, дивіться, справа у тому, що коли дах зроблений правильно, то там немає багато вологи. А іржа, вона все ж таки, це окись металу, а окись, вона захищає частково метал від корозії. Тому, коли ми доволі часто от займалися одним часом реконструкцією, робили мансарди на дахах або підсилували дахи, я звертав увагу, і я бачив, що скоби, так, вони покриті шаром іржі. Але, я скажу вам відверто, я жодного разу не бачив рихлий шар ржі. Він був щільний. Тобто це каже про те, що процес корозії проходить доволі повільно. Тому, в принципі, от у себе на сарайчику я попросив хлопців пофарбувати, тому що вони у мене перед очима, ну, мені так охайніше. А якщо це дах, котрий закритий, це звичайний гараж. Ну, в принципі, нічого такого страшного немає, чесно кажучи. Тобто, якщо вони там поржавіють і так далі. Тобто у даха все ж таки це дерев'яна конструкція, у неї обмежений срок використання, і у металевих скоб цей срок значно більше, ніж у дерев'яних конструкцій. Але якщо ви хочете просто такий от перфекціоніст, котрий любить строгане сушене дерево, пропітане, просочене огнібіозахистом на заводі, і ви не хочете бачити ржаві скоби, ну, добре, пофарбуйте.